Пакунки з сюрпризами, цибуля з грошима, капці з наркотиками та мобільні телефони-трансформери. До таких хитрощів вдаються родичі затриманих у СІЗО, аби передати в установу заборонені речі. Майже щомісяця вони по три, а то й чотири рази дивують своєю винахідливістю правоохоронців. Незвичні схованки бачили наші кореспонденти. Рідина переливається, сипуче пересипається, хліб, м'ясні вироби, колбаси, сало ріжеться. Так суворо з провіантом тут обходяться щодень. Такі правила. Харчі інспектори перевіряють, аби в них не було нічого забороненого – наркотиків, спиртного, грошей, мобільних телефонів та чогось металевого. Аби не потрапило на територію режимного об'єкта недозволене, працівники слідчого ізолятора перевіряють навіть постійних постачальників продукції. Цей чоловік, приміром, возить ув'язненим хліб. Утім, йому ніяких поблажок. Правоохоронці нишпирять по одягу чоловіка металошукачем, поки навчений пес шукає у його авто наркотики. Працівники черкаського слідчого ізолятора кажуть, дедалі частіше виявляють у передачах ув'язненим заборонені речі. Найбільше грішать родичі затриманих. В минулому році збільшилося вилучення заборонених предметів при доставці. Передають через кімнату прийому передач захисники, слідчі, адвокати. Офіцери диву даються, як винахідливо рідні та близькі ув'язнених маскують заборонене. Гроші, приміром, ховають у цибулю, зубну пасту та цигарки. Трапляються спроби передати ув'язненому спиртне. Дуже унікальний випадок. Запечатана бутилка пепсі-коли, в якому знаходиться рідина на спиртовій основі. Навіть капці за бандероль згодилися для передачі наркотиків. Тут була наркотична речовина, амфетамін. В такому аналогічному тапочку була наркотична речовина героїн. Найчастіше пробують передати до СІЗО мобільні телефони, говорять пенітенціарії. Цей намагалися приховати за зображенням святих. А це телефон-трансформер. Умільці примудрилися переробити його у годинник. Засуджений, якому дозволено бути з часами недорогих металів, під час догляду та обшуку було виявлено часи, які були в часах було замаскований мобільний телефон. Тобто це новинка, ноу-хау. Минулого року, кажуть правоохоронці, 35 разів люди намагалися передати ув'язненим заборонені речі. З початку цього року було вже дві подібні спроби. Юлія Доброскок, Роман Буша, Віка, новини.